будинки містяни називають шрамами Запоріжжя. Висотку, а разом з нею і життя її мешканців, росіяни зруйнували восени. Від удару обвалилася частина багатоповерхівки та поховала під завалами людей. Про трагедію у цьому дворі нагадує геть усе. Чиєсь заіржавіле та вщент розбите авто, дитячі іграшки, які досі приносять до зруйнованого під'їзду. Тут лежали люди мертві, яких з вікон ударною хвилою повиносило. Хтось кричав «допоможіть» на верхніх поверхах, тому що вони ще висіли. З моменту трагедії минуло багато місяців, а Тетяна і зараз пам'ятає усі деталі тієї страшної ночі. Згадує, вона була вдома з маленьким сином, у місті пролунала сирена, а потім вибухи. Ударною хвилою її відкинуло на підлогу. Я ще 5 хвилин лежала з дитиною на полу, тому що думала, що почне стеля падати. І я глянула в вікон, їх не було зовсім. На дворі горіли машини. Потім я накрила дитину одіялом, взяла на руки і почала виносити. Чоловіка Тетяни Олександра у місті не було. Про те, що сталося, він дізнався з інтернету і миттю помчав додому. Я просто не знав, живі, не живі. Та пізніше, там через годин 5, тільки дружина вийшла на зв'язок, сказала, що все добре, там малого трошки там стеклами посікло. У свою зруйновану квартиру родина заходить ледь не вперше після обстрілу. Кажуть, від житла майже нічого не залишилось. Міжкімнатні стіни, вони потріскані. Це не дуже важливо, але ж так і є. Гірше, що несучі стіни, вони перепані, потрескані. Вщент зруйнована і квартира Дмитра. Чоловік каже, з тієї ночі мало що пам'ятає. Після вибуху його привалило стіною. Я ніби втратив свідомість, опритомнів під стінкою. Прийшли, коротше, друзі мої, сусіди подзвонили, прибігли, стіну відтягнули і на перші швидкі відправили у лікарню. Нині деякі мешканці повернулись, уцілілі 2 під'їзди висотки, решта винаймають житло або живуть у рідних чи друзів. Сусіди зустрілися на зборах щодо подальшої долі їхнього будинку. Відновити багатоповерхівку місто збирається коштом держави. З бюджету передбачено майже 250 000 гривень. Проєктантом складено термін виконання робіт 5 років. Це він просто розбитий на черги. Тобто, якщо роботи будуть виконуватись послідовно кожна черга, тоді це складе такий термін. Якщо ці роботи виконувати паралельно при сталому фінансуванні об'єкта, а так як виділено 86%, то це робити можливо. То цей термін, як і передбачено постановою, складе все ж 2023-2024 рік. Втім, думки мешканців розділилися. Частина з них чекає на повернення у відремонтовані квартири, а дехто запевняє, після усього пережитого жити там вже не зможе. Ні. Ні, я, ні моя дитина морально не відновилась. Дитина навіть боїться підходити навіть в цей двір. Логічніше було б дати нам сертифікати, адекватну ціну, наприклад, по оцінці, скільки коштує зараз квадратний метр вторичного ринку. Мешканці будинку кажуть, такий варіант більш швидкий для них та менш затратний для бюджету. У міськраді пообіцяли розглянути пропозицію. Поки ж люди не мають власного житла, місто обіцяє виплачувати їм компенсацію. І ці суми постійно будуть виплачуватися до тих пір, поки не буде відновлене ваше житло. Натомість у сусідньому будинку відновлювальні роботи вже почалися. Ремонтники облаштували підлогу у квартирах, зводять внутрішні перегородки та укріплюють конструкції. Загалом відновлювальні роботи тривають на 4 багатоповерхівках. В черзі ще 7 висоток, розбитих російськими ракетами. Із Запоріжжя Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».